Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить. Поки США тягнуть із поновленням допомоги у повному обсязі, тривожні дзвіночки ми чуємо від північно-корейського диктатора Кім Чен Іна. Про ризики контактів Москви, Пхеньяну та Пекіну. Про вплив погоди та масованого винищення ворожої артилерії на контрнаступ. Про ситуацію в окупованому Токмаку і на передових позиціях з Запорізького напрямку. Про черговий аналоговнєтний Су-35, який знову збиває російська ж ППО. І про страшну таємницю касетних боєприпасів, розкриту нашими бійцями. Події 590-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Не найкращий збіг обставин. Україна може залишитися без допомоги зі США. І саме в цей момент північно-корейська диктатура вирішує надати свою артилерію росіянам. Як повідомляє CBS News із посиланням на американських чиновників, Кім Чен Ін погодив передачу важких калібрів Москві. Утім, обсяг диктаторської підтримки невідомий. Так само невідомо, що отримує Пхеньян узамін. Але більш критичний момент для України – це ймовірність допомоги окупантами з Пекіну, наголошують військові експерти. Направду, Китай має що дати. Тут треба вже бути дуже чесним. Якщо Китай умовно, ще раз кажу, умовно відважиться на таку масштабовану допомогу, яку США надають Україні, то нам буде непереливки. Це колосальний воєнно-промисловий уклад. Це, можна сказати, третя держава у світі за загалом бойовим потенціалом. Чи підуть на таку масштабовану допомогу китайці? На мій погляд, точно не зараз. Китайці зайняли вичікувальну позицію. Китай на 80% інтегрований в першу чергу в економічному сенсі в євроатлантичний простір. Там їхня головна додана вартість і їхній головний ринок для товарів як великої фабрики. І навіщо міняти 46 трильйонів ВВП євроатлантичного простору на 1,5 трильйона ВВП Російської Федерації? Мені видається, є питання. Серйозні питання, що змінить в українському контрнаступі настання осінньо-зимової негоди. Військові експерти нагадують, Україна отримала від Заходу чимало нової колісної техніки. І коли земля достатньо промерзне, пересуватися нею буде цілком можливо. Але більш важливий момент – це постійний геноцид ворожої артилерії, який суттєво пришвидшить контрнаступ ЗСУ. Умовно, за 1,5 року ми в середньому винищували до 300 артилерійських установок, то із травня місяця більше 500, а у вересні поставили абсолютний рекорд – 947, і це буде наростати. Чому це важливо? Бо саме артилерія перешкоджає швидкому руху техніки. Чим далі ми відсунемо їхні артилерійські рубежі, і чим більше винищимо такої артилерії, тим більше наші шанси дорогами рухатись. Щоб заблокувати контрнаступ на півдні країни, росіяни продовжують укріплюватися довкола Токмака на Запоріжжі. Про це повідомляє британська розвідка. І хоча з окупованого міста вже не лише вивозять російські родини, а й евакуйовують техніку та склади БК, говорити про так званий жест доброї волі не варто. Ворог почав вивозити з Токмака якісь свої склади боєприпасів і яку свою військову техніку більше в глибокий тил перевозити її. Про що це говорить? Це говорить про те, що ворог чітко відчуває небезпеку знаходження в Токмаку, знаходження в Молочанську. Але це точно не говорить про те, що ворог сьогодні покидає Токмак-Молочанськ і про те, що ворог збирається відступати із Токмаку і з Молочанську. Про ситуацію на Запорізькому фронті П'ятому каналу розповідають і бійці, які тримають цю частину передової. Працює арта з обох сторін, йдуть стрілецькі бої. Наші тиснуть, давлять на ворога, протискаючи його. Але й ворог ходить в контратаки і артою своєю молотить просто без перестанку. Як і по нам, так і по цивільним громадам. Така інтенсивність зростає одразу після того, як вони втрачають певні позиції. І вони відступають навіть у своїх там зведеннях і просто аналізуючи навіть карту, можна побачити, що в Запорізькій області вони втратили найбільше від початку активних бойових дій з літа. І ще про приємне. Ворог знову втрачає свою авіацію від власного ППО. Лише наприкінці вересня загарбники приземлили найновітніший російський бойовий літак Су-35 біля Токмака. А тепер поцілили такий самий винищувач, але вже неподалік Маріуполя. Влучність російських обслуг протиповітряної оборони вкотре оцінили їхні військові пропагандисти. Хорошо, що хоч в полі упав.
Ворог не раз скавулив у своїх зведеннях про шкоду, яку завдають йому касетні боєприпаси ЗСУ. А тепер наші бійці розкрили таємницю, який насправді вигляд має ця страхітлива західна зброя. Олексій Пасак, 5 канал. Ліквідовувати ворогів у будь-якій точці світу. Українські спецпризначенці проводили спецоперації в Судані проти вагнерівців та їхніх місцевих поплічників, які у квітні намагалися зробити держпереворот. Це виданню «Бабель» підтвердили їхні джерела у розвідці. Поки що деталей спецоперації не розголошують. У вересні CNN повідомляли, що, ймовірно, українські спецслужби причетні до атаки безпілотниками та наземних боїв проти воєнізованого угруповання Сили швидкого реагування. ЗМІ опублікували і кадри спецоперації. Що на них бачила Марта Шикула. На кадрах, які оприлюднило видання «Бабель», робота українських військових у Судані. Ось на бойових позиціях впевнено працюють снайпери. А це політ безпілотника над містом, атака БПЛА та вибух. А це вже схоже на бій у місті. Стрілянина з будівель та вибух за вибухом. Як наслідок є поранені, а може і вбиті, яких інші бойовики намагаються евакуювати у безпечне місце. Відео виданню «Бабель» передали джерела в українській розвідці, які підтвердили, наші гурівці справді були в Судані та проводили операції проти ПВК «Вагнер» і їхніх союзників воєнізованого угруповання Сили швидкого реагування. Це ті бойовики, які у квітні спробували влаштувати держпереворот. Більше ніяких деталей. Раніше про атаку українських спецпризначенців писали й західні медіа. У вересні CNN повідомили, що, ймовірно, українські спецслужби атакували місто безпілотниками та влаштували наземні бойові операції. Під час операції дрони влучили у припарковані машини бойовиків і по пікапах, що рухалися мостом Шамбат. Атакували будівлі та особовий склад угруповання в передмісті Омбада та Омдурмані. Це означає, що наші спеціальні служби капіталізувалися у своїй якості і вартості на найвищих світових рівнях. Ми конкурентно придатні. Звичайно, це вітається. Однак підкреслю, що такі точкові операції мають тільки у першу чергу іміджевий характер, тільки заробляння нашої спецслужби собі власного іміджу як дієздатної і конкурентно спроможної. А це вже елемент нашого загального державного будівництва. Ми суб'єктивізуємося як дійсно європейська і в якійсь частині навіть світова нація. Журналісти CNN стверджували, що у 8 атаках брали участь 2 безпілотники «Мавіки», які популярні у Збройних силах України. Текст українськими літерами помітили і на контролері дрона. Тоді у ГУР не підтвердили, але і не спростували участі українських спецпризначенців у бойових діях у Судані. У коментарі РБК «Україна» представник Головного управління розвідки лише нагадав слова головного розвідника Кирила Буданова, що Україна знищуватиме російських воєнних злочинців у будь-якій точці світу. Марта Шикула, 5 канал.